10 багатоповерхівок Придніпровська лишились без телефонного зв'язку і інтернету. Крадій вирізав майже 150 метрів кабелю. Його зловили на гарячому, бо влаштували засідку. Хто – деталі у наших журналістів. Кабельник 6-го розряду Микола Єфросінін зранку оглядає люк та гнівається. Сюди залізли, і от смотрите, здесь кабель є, а з іншої сторони його там вже нету. Кабель на космонавтів 22 вирізали приблизно о 4-й ранку. Зловмисника затримали на гарячому. У ранні неоднократно судимого мужчини 76-го року народження була з'єта кабельно-проводникова продукція 100 метрів, а також інструменти для демонтажу. Цей випадок у Передніпровську не поодинокий, кажуть у телефонній компанії. Статистика цього року вражає. За добу майже 70 крадіжок кабелю по регіону. Та й на цьому місці не вперше. В тому місці з початку року це порядка 10 случаев уже, которые там происходят. Аналогичный период времени с начала года. В прошлом году мы зафиксировали по области порядка 2000 инцидентов таких. С начала этого года 3900. Через крадіжку у Придніпровську 250 абонентів залишились без телефону та інтернету. Зв'язок обіцяли відновити, але на це потрібен час. Така кількість крадіжок не дозволяє робити це оперативно. Потому что, в общем-то, это достаточно тяжелый объем работ, и восстановить медный кабель это большая работа. В это затягивается кабель, и вот в этих люках, в смотровых устройствах, сидят один человек, это больше не поместится, это невозможно, и восстанавливает, монтирует муфты, примонтирует кабель. На правоохоронців сподівайся та й сам старайся, кажуть у телефонній компанії. Із крадіями кабелю вирішили боротися інноваціями. Незабаром планують оновити всю мережу у місті, а також замінити частину мідних кабелів на оптоволокно. Сподіваються, що таким чином проводи стануть нецікаві злодіям. Проведена компанією модернізація покращить технічну інфраструктуру міста та надіються, що місцева влада надасть необхідну підтримку. Наталія Трофімова, Олександр Лаур та Євген Дрозд. Деталі.